Залпи артилерії знов прогриміли у Щасті після неповних 3 місяців затища. Мешканці міста вперше почули постріли вчора ввечері. Где-то, наверное, половине 8 вечера. Откуда и куда, не знаю, по городу. Но очень большая такая перестрелка была, вспышки большие были. Страшновато. Пенсіонерка Валентина Іванівна зізнається, сховатися було де. Проте цього робити не стала. Не змогла покинути паралізованого чоловіка. А вчора сильно стріляли. Уже Наташа приготувалася у підвал біжати. А я ж їда не потягну. Ми все одно тут на кроватях. Думаю, якщо її вб'ють, так на твоїй кроваті. А дочка бігає у підвал. Мешканців квартири на момент обстрілу не було вдома. Тут снарядами ушкоджено дах, вікна та балкон. А дачні будинки, які прийняли на себе основний удар, врятувати не вдалося. В силу там місцевості проїхати туди дуже важко, оскільки там від обстрілу дуже багато воронок. Там дачний кооператив, масив, воно построєно, тобто, ну, застроювали самі. Тобто там стовби, тобто проїхати, техніка побита, у нас стекла, в силу того, що там не можна було проїхати, але потрібно було до місця пожежі доїхати. Військові розповідають, зараз ситуація на лінії розмежування сторін відносно спокійна. Однак за останній тиждень це вже друга провокація з боку сепаратистів. Викотили з ЗУ-23-2 зенітну установку, обстріляли міст. Причому найцікавіше, б'ють як бронебойним, як осколочним, так і бронебойними. От такі сердечники, які ми вчора знайшли. Значить, стріляли в дім, це Гагаріна 10А. Саме банальне, що в це час знаходились діти, маленькі діти, які грали там на дитячій площадці, і просто, слава Богу, по чистій случайності нікого не попало. Ще перед вчорашніми обстрілами на відновлювальні роботи в Щасті виділили близько 6 мільйонів гривень. Зараз готуються проєктні документи на ремонт пошкоджених будинків. Роботи планують розпочати всередині травня. Жизнь продолжается, мы продолжаем жить, а что будет дальше завтра, ну я не понимаю. Как мне объяснить людям, у которых течет крыша, у которых нет воды дома, у которых не работает канализация, что идет война и дальше что? Уезжать из этого места? Нет, это наш город, мы здесь будем жить, мы будем его восстанавливать. Значит, будут разрушать, будем восстанавливать по-новому. Співробітники одного зі щастинських ЖЕКів вже сьогодні відновлюють порядок у місті. Зізнаються, роботи не припиняли навіть під час обстрілів. Ми в тому году цвіти сажали, бомбежки шли, а ми цвіти сажали. Все одно старались. Щастя завжди був красивий. Навіть воєнні говорили, приїхали, коли вони сюди от зайшли, що яка красота була. А потім от як-то все це бомбежка, ну, некрасиво стало, звісно. А ми от зараз возводимо опять вот это, чтобы было все красиво. Під час активних бойових дій в Щасті було пошкоджено понад 80 будинків. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Радіо Свобода.